Как справа? Нормально? Покажи кружечку, за какой пьем. Металлови кружечки себе взяли. Ну, краще было бы прозорі, бо тут є цей, як воно зветься, мікрохвильова піч, в якій можна розігрівати. А, так тут... Можемо розігріти людей в лікарні. Де? Кажу, можемо розігріти людей в лікарні. Людей? А, ну тут, типу... Поставити металеву кружечку в мікроволновку. А, ну так. Да. Можна цей, як його, розвести в багаття і там гріти. Ромчику зробили кокон. І він у нас в коконі лежить, спить. Під наглядом. Угу, під поглядом. Зараз підіймусь. Вау, як гарно. Прям. Ну, типу, мені здається, що як його захист 100%. Ніякого захисту. Що ж ти? Якщо буде ворожиться, то треба йти туди. А чого ти тут мастишся туди? У мене спинка вже болить. Ага, а в мене... А я відпочив. Ти молодець. Не, дякую. Поки шмотки сюди тягав. То все, де ми наблюдаємо. Робити нема чого. Субота вихідний, робити нема чого. Вирішили з'їздити сюди. Ну, як тобі нічна поїздка? До речі, Івано-Франківськ. Вночі? Ще? А можна це казати? Не повишаю голос. До комендантської години прям зовсім класний. Ми не їздили, але люди кажуть, що машин прям зовсім немає. Та ні, що є? Є? Казали, що є? Та були пару машин. Гармасик там спить. Не знаємо, треба його привчати до шуму, бо тут дверима хлопають, ходять, кричать. Діти бігають, так, кричать. Так, ти хочеш за один день привчити до шуму? За 3 секунди хочу. А? Ага, от тобі я. Ладно. То поки в тишині посидимо. Дамо, ти якщо що? Як лангуст туди пригнеш, да? Якщо він буде. Все, держись. Ти виглядаєш, наче б трохи втомилася. Так. Ти ж тут спала з Ромо. Скільки ми сьогодні? 2 години поспали? Ну ладно, ну максимум 3. Ну, 3, да, до 3-ї ночі. Ну, ладно, то вже таке. Скарпетки з супергероями. Тут Капітан Америка, там цей залізна людина. Спайдермен. Да? Ну, треба допити воду, щоб туди можна було налити кип'ячену воду. Для того, щоб Ромі бадяжити їжу. А можна було з дому взяти? Ну, з'їзд візьми. Нічого. У мене правда, мав одні обов'язки. Ладно. Ми відпочивати.